Замість роботи та школи – лікарня. Так закінчилася ранкова поїздка для пасажирів миколаївської маршрутки. На швидкості ущерть заповнений людьми мікроавтобус в'їхав у припарковану вантажівку. Як виявилося, водій просто її не помітив. Деталі знають наші кореспонденти. Ранок, година пік. Одна з маршруток влітає у вантажівку, що просто стояла на узбіччі. Водій пояснив, що його дезорієнтувало сонячне випромінювання зранку, коли він був на маршруті номер 43, та він допустив наїзд на перешкоду у вигляді транспортного засобу «Сканія» крупногабаритного. Він не справився з керуванням. Маршрутка була повна. 12 пасажирів дістали травми різного ступеня тяжкості. Їх доправили до лікарень. Водії ж не постраждали. Патрульні стверджують, провини водія вантажівки немає. Він нічого не порушував. Він стояв припаркований не в зоні дії дорожнього знаку. Стоянка, зупинка заборонена. І з усіми правилами дорожнього руху він нічого не порушував. До дитячої обласної лікарні доправили 7 постраждалих унаслідок ДТП. Після обстеження та надання медичної допомоги 6 відпустили додому. Ще одну дитину залишили у стаціонарі. Загрози її життю немає. Один дитинок залишився у нас. От, там травма. Маноса, вот, и он остался у нас под наблюдением. Травмы в основном ушибы, ссадины, вот, и там несколько детей получили сотрясение головного мозга. А от дорослим пасажирам маршрутки пощастило менше. 2 пенсіонерки у травматологічному відділенні з переломами. Наскільки серйозні ці травми, лікарі прогнозувати наразі не беруться. У одной заподозрен перелом кості таза. В общем, на компьютерной томограмме, которую уже сделали, выявлено там перелом боковых масс крестца и перелом 4-го поперечного отростка справа. А вторая больная подозрение на дна, перелом дна вертлужной впадины. Чому водій маршрутки не помітив вантажівку та чи був він тверезим, встановлює експертиза. Відкрито кримінальне провадження. Винуватці від ДТП загрожує до 3 років позбавлення волі. Стасія Старовойт, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал «Інтер», Миколаїв.